Триває програма «Саба» на телеканалі АТР. Доброго ранку. У студії працює Олександра Сенько. Говоримо про те, що хвилює Україну і світ на сьогодні. Сьогодні особливий ефір присвячений Криму. Принаймні, світ повинен пам'ятати про жахливі наслідки російської анексії Криму та подвоїти рішучість для захисту спільних цінностей та поваги до міжнародного права, написав міністр закордонних справ Великої Британії Борис Джонсон у статті з нагоди 4-ї річниці анексії Криму. Детальніше про це продовжуємо обговорювати з моїм сьогоднішнім гостем Русланом Бортником. От, пане Руслане, досить потужною, бурхливою реакція була від світової спільноти на сам факт анексії. А що потрібно зробити, чого ще не зроблено Україною за всі ці 4 роки, щоб окупанти відчули реакцію насправді? Ну, насправді, в значній мірі сьогодні, давайте чесно казати, знову ж таки, кримські санкції, вони застаріли, тому що, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які постійно модернізовують санкції, роблять їх більш і більш ефективними. Європейські санкції, санкції інших країн, саме кримська їхня частина, не донбаська, вона втрачає свою ефективність. Пройшов час, російський бізнес, російська влада адаптовується до цих санкцій. Тому я думаю, що Захід, окрім заяв, він мав би переглядати механізми санкцій. Це перший елемент. Другий елемент, найголовніший, ми можемо обрати тактику, яка була з боку Заходу стосовно прибалтійських країн, коли багато років, 70 чи 80 років, не визнавали факт анексію прибалтійських країн, яка відбулася в 30-х роках перед Другою світовою. А потім і весь цей час, умовно кажучи, ці балтійські країни були в такому полулегальному стані всередині Радянського Союзу. Або обрати тактику діалогу і тиску, кнута і пряника, при якій ми можемо сьогодні вимагати і висувати якісь конкретні кроки, вимагати від Росії, яка вона має вчинити, якщо вона хоче хоча б, щоб санкції не посилювалися, а зберігалися на нинішньому рівні. Це ні в якому разі не передбачає визнання Криму в складі Росії. Це сьогодні неможливо, це не відповідає нашим інтересам. Але разом з тим відновлення уповноваженого з прав людини українських медіа, українського надзору над судочинством в Криму, над ситуацією з в'язнями, оці всі практичні кроки, які при підтримці міжнародної організації, мені здається, ми сьогодні маємо вимагати. Звичайно, йти на варіанти, які пропонує там Земан, умовно президент Чехії, взяти контрибуцію за Крим, це недопустимо сьогодні. І навіть, я думаю, виносити це питання сьогодні на референдум дуже важко, навіть в Україні. Але разом з тим робити все, щоб для того, щоб покроково відновлюватись в Криму, оце сьогодні наш обов'язок. Просто так ізолювати, як Прибалтику в свій час. Тобто не можна. Ізолювавши Крим від України на ще років 20, тобто ми виростимо цілі покоління, яке не буде пам'ятати Україну, яке буде дуже проросійським, в тій чи іншій мірі. Тобто і ми програємо Крим. Тому, окрім тиску, потрібно ще конкретний набір кроків вперед, раціональних, практичних, і конкретні пропозиції до Росії. А що саме це може бути? Які це можуть бути кроки? Я кажу, наприклад, ми кажемо Росії, ми вам знімемо частину, послабимо економічну блокаду, електроенергія, вода, ми будемо вам її продавати, дорого дуже, але будемо продавати. Натомість, ви дозвольте працювати уповноваженому з прав людини України в Криму, щоб він там постійно знаходився офіс українського уповноваженого. Дозвольте працювати нашим медіа в Криму. Дозвольте мати постійний доступ до наших ув'язнених в Криму. Тобто, оце як початок цього діалогу, умовно кажучи. Далі це можна поглиблювати і розширювати. Окрім же електроенергії, у нас є поставка товарів, є залізничне сполучення, є авіасполучення. Питання води. Да, питання води. Паралельно ми можемо вимагати прокурорського нагляду, тобто над правовою системою. Паралельно ми можемо вимагати відкриття українських представництв в населених пунктах Криму. Тобто, розумієте, от поступово таке, реальне повернення, не віртуальне, а реальне повернення України до Криму, воно буде створювати ситуацію, при якій такі референдуми повторні будуть неможливими, тому що Росія їх буде програвати. Будемо сподіватися, що українська влада дослухається і буде поступово проходити і заходити на територію інститутів влади у Криму, але поки повернемося все ж таки до світової спільноти, поки голова МЗС Великої Британії Джонсон виступає за збереження санкцій, за дотримання мінських домовленостей, і інший міністр, а саме співчутливий міністр закордонних справ Німеччини Зігмар Габріель виступив за послаблення деяких санкцій проти Росії, а президент Сербії Олександр Вучич заявив про те, що його країна не робитиме будь-яких дій проти інтересів
інтересів Москви і не вводитиме санкції щодо Росії. Це свідчення того, що в європейських політиків немає якоїсь консолідованої реакції на Крим. Чи все ж таки, чи принаймні немає позиції щодо рішучої позиції до порушення міжнародного законодавства? Як це можна трактувати подібні Світ заяви? сьогодні в цьому питанні, на жаль, розколотий. Тому що якщо казати про санкції, то санкції стосовно Росії за Крим, за події, пов'язані в Криму, ввели за різними оцінками від 48 до 62 держав у цьому діапазоні. Але ж в світі 200 держав. Тобто Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Північна Америка, Британія, вони єдині в цій позиції. Але вже такі країни, як Сербія, які не входять до Європейського Союзу, чи навіть Болгарія, яка входить до Європейського Союзу, вони вже можуть мати іншу трошки позицію. Тобто, крім того, в Європі, особливо в країнах, де до влади дуже близькі праві і ліві, умовно кажучи, є певна втома від цих санкцій, є серйозне російське лобі, російський вплив. І якщо тривалий час буде ця ситуація йти без змін, тобто буде наростати втома від України, від української кризи, і я не виключаю, що якісь елементи санкцій можуть послаблювати. Але це не головна ціль Росії. Головна ціль Росії, щоб їх санкції не посилювали. Якщо санкції не посилюють, в перший момент введення вони діють там на 70%. Через рік вони вже діють на 20%, а через 5 чи 10 років вони майже не діють. Тому що і бізнес, влада знайшли вже чорні виходи, як обходити ці санкції, як адаптовуватися. От така боротьба йде. Є серйозна боротьба навколо ПАСЕ. Ми бачимо, яка відбувається сьогодні, про повернення російської делегації. Ви думаєте, що росіянам потрібно працювати в ПАСЕ? Ні, їм не потрібно те ПАСЕ. Їм потрібен символ. Їм потрібен символ того, що вони на своєму наполягли і вони виграли ситуацію. Нічого не змінивши, не пішовши ні на які поступки, вони повернулись до ПАСЕ. Світ сприйняв цю ситуацію, як вона є. Світ сприймає Росію такою, як вона є. Тобто вони хочуть отримати ось такий символ перемоги. Тобто, і тому йде боротьба за ПАСЕ, яка сама по собі для Росії якоїсь цінності особливої політичної чи юридичної не складає. От принаймні, щоб підсумувати реакцію світової спільноти, 21 лютого брюссельський кореспондент Радіо Свобода Ріхард Йозвяк повідомив про те, що посли ЄС схвалили продовження санкцій проти осіб та компаній, які несуть відповідальність за порушення суверенітету України в окупованому Криму. Принаймні, реакція світової спільноти є. Європейський Союз і Західний світ в найближчий час ніяких санкцій не зніме з Росії. І розмови Земана, Габріеля, там, італійських, болгарських і інших союзників – це лише певне тестування ситуації. Але якщо не буде змін, там 5, 7, 10 років, вірогідність певного послаблення санкцій можлива. Все ж таки будемо сподіватися, але поки триває історія дискусії щодо санкцій і дії їх, відбуваються у Криму, насправді живуть люди, у яких відбувається порушення прав людини. Це постійні обшуки у кримських татар, звинувачення, затримання. От якісь світові організації, власне кажучи, відстежують те, що там відбувається, і фіксують ці порушення? Безумовно. Наявність цих порушень, вона зафіксована і цілою низкою міжнародних організацій, тією ж самою Радою Європи, в багатьох заявах і Європейського Союзу, західних країн. Фактично наявність таких правопорушень зафіксована і попереднім рішенням міжнародних судів, які вимагали не переслідувати Меджліс кримськотатарського народу. Тобто цей факт фіксації є. Але справа в тому, що немає інструментів впливу, як цю ситуацію, скажімо так, ліквідувати, як забезпечити виконання прав людини в Криму. Як примусити порушника закону дотримуватись закону? Коли він дуже сильний. І тому, саме тому, окрім, кажу, заяв, мають бути якісь реальні механізми домовленості, що нехай, якщо Росія хоче повернутися в ПАСЕ, особливо, то це має паралельно запаралізовуватися з поверненням у міжнародного і української присутності до Криму, для того, щоб нехай та ж сама Організація безпеки і співробітництва чи Рада Європи так само повертають, відкривають свої офіси в Криму і забезпечують надзор над тим, як дотримуються права людей в цьому ж самому Криму. Тому, якби, на жаль, незважаючи на те, що світ визнає ці факти в тій чи іншій мірі, але світ не робить реальних кроків сьогодні для того, щоб захистити права цих людей. І Україна не робить достатніх кроків, щоб захистити права цих людей. Ну, то, як ви зазначили, принаймні, навіть допустити українського представника з дотримання прав людини у Україні на постійну роботу. Уповноважений з прав людини їздить до Криму, Верховної Ради. Ну так, але під
контролем. А якщо в нього буде там постійний офіс, він буде там постійно працювати, щоденно виходить на роботу, ситуація буде зовсім інша. От таких повторень, таких ситуацій, таких от захоплень, якихось обшуків стане набагато менше, і вони стануть вкрай ускладненими. Принаймні, крім затримань і різного роду звинувачень, відбуваються ще й суди. І от показовою в такому випадку може стати справа Хайсера Джемілєва, сина Мустафи Джемілєва, якого фактично тримали заручником і виставляли певні вимоги задля звільнення задля того, щоб повернути дитину його батьку, і вимагали власне у Мустафи Джемілєва змінити власну політичну позицію, вплинути на думку кримських татар. Справа Хайсера Джемілєва стала одним із прикладів, де світова спільнота змогла зламати російську Феміду. От чому? На вашу думку? Дуже знакова фігура політично Мустафа Джемільов, і тому, безумовно, переслідування його рідних і близьких, воно зразу ж має політичну ознаку і викликає величезну увагу в світі. Але я впевнений, що ті справи, які сьогодні йдуть в Криму стосовно кримсько-татарських активістів, стосовно українських активістів, все одно точку в них будуть ставити міжнародні суди. Той же саме Європейський суд з прав людини, повноваження якого поки що визнаються Росією, він буде ставити точки в цих справах. І, звичайно, це тривалий процес, але сьогодні рішення російського судочинства у цих справах будь-яке рішення, воно буде визнаватися як не зовсім легітимним, скажімо так. Тому тільки міжнародні суди будуть ставити ці точки, і треба мати терпіння, сили для того, щоб пройти всі ці етапи. От ми зараз почнемо обговорювати тему роботи української делегації у ПАРЄ. От яким чином у Парламентській асамблеї Ради Європи, от яким чином ви оцінюєте роботу і власне української делегації? Я вважаю її неефективною, цю роботу, на жаль. Чому? Тому що, по-перше, сама делегація розколота. Тобто є депутати, які займають зовсім іншу позицію від ту, яка сьогодні офіційна у владі. По-друге, наша атака на Аграмунта в свій час і фактично за українським наполяганням, завдяки українській делегації був розкручений скандал з поїздкою керівника ПАСЕ до Сирії на російському військовому літаку, який призвів до його відставки. Призвела до того, що ми отримали нового керівника, який не менш проросійський сьогодні налаштований. Більше того, в якійсь мірі, скажімо так, те, що ми розкрутили цей скандал, а не зуміли його обміняти на реалполітик, реальну політику, на якісь наші вигоди, призвело до того, що в Раді Європи сьогодні створено механізм, який робить потенційно можливим повернення Росії до Ради Європи. Ми бачимо, які голоси звучать в самій Раді Європи, в частині нашого мовного законодавства прозвучала серйозна критика, і ті ж самі заяви Земана, всіх інших. Тобто ми зайняли дуже жорстку позицію, але замість того, щоб цю жорстку позицію використати для торгів і виторгувати собі більше повноважень, більше впливу на Крим, більше впливу на Росію, ми продовжуємо знаходитися в цій жорсткій позиції, причому ця жорстка позиція розколота, тобто, тому що частина депутатів і українських вже не підтримує. І починаємо поступово програвати Раду Європи. Тому, умовно кажучи, якщо українська позиція в період 14-16 років в Раді Європи була сильною, потужною, фактично ми досягли всіх поставлених майже цілей. Сьогодні кон'юнктура змінилася, і нам треба змінювати це разом з цією кон'юнктурою і шукати, знову ж таки, раціональні, продуктивні виходи з цієї ситуації для того, щоб не виявитися просто десь на маргінесі тих процесів, які відбуваються в Раді Європи. Принаймні, в одному з інтерв'ю народний депутат України Георгій Логвинський, що є заступником голови постійної делегації України в ПАРЄ, зазначив, що в Росії дуже уважно відслідковують питання, які стосуються міжнародного захисту тих, чиї імена звучать, зокрема, на сесії в ПАРЄ. І от результатом, наприклад, є і Ахтем Чийгоз, і Надія Савченко, і вже згадуваний Хайсер Джемілєв. Оці справи, власне, вдалося виграти, тому що ці імена були публічні, а що робити іншим ув'язненим? Да, хороше запитання. Георгій дуже якісний юрист. І дивіться, що робить Росія. Вона насправді зацікавлена в розкрутці цих імен. Тому що вона кожен раз, розкручуючи це ім'я, вона потім його міняє на щось. Тобто людина, яка була невідома суспільству, потім його медіа
цю людину міжнародні організації розкручують до якогось певного іміджа борця, там, якоїсь людини, яка потерпає від незаконного насилля чи незаконного ув'язнення, а потім Росія їх просто міняє. Чи віддала Турції 2 активістів в обмін на щось очевидно, чи то повернула Україні Надію Савченко свій час. Тобто це постійний прийом. Тобто створити проблему, а потім її щось, вибачте, виграти, поіміть, вирішивши цю проблему. Тому тут має бути боротьба, до чого я веду? Має бути боротьба не за ім'я, а за систему. Тому що якщо ми будемо боротися лише за імена, це дуже важливі люди, то ці імена будуть постійно нові. Росія постійно ними торгуватиме. Буде постійний, вибачте, рабовладільчий ринок у нас з політичних активістів. Але якщо ми будемо боротися за систему, яка не дозволить цих людей затримувати, незаконно ув'язнювати, переслідувати за свої політичні переконання, от тоді в Росії почнуться реальні проблеми. Принаймні будемо сподіватися, що подібна стратегія стане не тільки українською, а й ще й світова спільнота нас у цьому підтримує. Ще хотіла б торкнутися теми, власне, демографічного стану у Криму за останні 4 роки. За січень-листопад 2017 року у Крим переїхало понад 25 тисяч осіб. Таким чином, загальна кількість приїжджих вже перевалила за 100 тисяч осіб. При цьому більше 60% прибулих – це росіяни. Як ви можете оцінити взагалі демографічну політику Росії у Криму, сьогодні це 5% приблизно від населення Криму. Але це логічний наслідок анексії, який полягає в тому, що приїжджає російський військовий, адміністративний персонал, російські, скажімо так, пенсіонери і багаті люди купують нерухомість в Криму. Абсолютно такий, природній – це неправильне слово, але логічний процес від анексії Криму, коли і демографічна картина півострову, вона буде змінюватися, і цей процес буде весь час тривати, поки триває анексія, якщо не буде якихось контрзаходів. Гірше за все, це не те, що приїхало 5%, умовно кажучи, російських громадян нових в Крим, гірше те, що звідти виїхала величезна маса проукраїнських громадян. І якщо з приїздом цих російського адміністративного персоналу ми ніяк не можемо боротися, то з поверненням проукраїнських настроєних громадян до Криму, створенням умов для їхнього належного життя там в Криму, оце наше має бути сьогоднішнє завдання. Досить влучна позиція, абсолютно її підтримую. Скажіть, будь ласка, у нас є можливість подивитися зараз на графіку і подивитися, яка кількість людей приїхала жити на півострові, власне, з яких країн. Цифри вражають насправді. Ці дані свідчать про те, що жителів Криму витісняють заселеними людьми з інших областей Російської Федерації. Як, на вашу думку, як це позначиться на загальній обстановці у Криму? Тобто робочі місця, народжуваність, криміногенна обстановка? Тому що, насправді, санкції, вони хоч слабко, але діють. Я думаю, що ця статистика ще далеко не є повною, тому що ми розуміємо, що це офіційна статистика тих людей, які приїхали і прописалися в Криму. Тобто вони зафіксували, що вони будуть тут постійно проживати. А яка ще величезна кількість людей, які не фіксують своє прибуття в Криму, які приїжджають, працюють там, купують якусь нерухомість, але не прописуються. Тому я думаю, що кількість насправді людей, які приїхали до Криму, більша, ніж та, яка фіксує офіційна статистика. Так, це буде змінювати етнічне обличчя Криму. Умовно кажучи, російський етнічний фактор буде посилюватися за рахунок і українського, і кримсько-татарського. Тобто буде відбуватися те, приблизно, що відбулося в кінці 18-го, в 19 столітті, після того, як було анексоване Кримське ханство. Тобто, коли, умовно кажучи, на той момент в Криму проживали, домінувало 90% це були кримські народи, кримські татари та інші народи, а потім ситуація змінювалася, масово почали приїжджати росіяни, почали приїжджати українці. І от демографічна ситуація змінюється, ця демографічна ситуація потім визначає політику. Якщо не буде якоїсь української раціональної позиції стосовно Криму, пройде 20-30 років і рівень російської етнічної присутності посилиться, українці, які проживають в Криму, в своїй масі асимілюються, і вони будуть також переходити на російські позиції, частина асимілюється і кримських татар. І ми будемо бачити досить такий моноетнічний півострів. Тобто, якщо при збереженні нинішньої політики, безумовно, це потребує української реакції, української раціональної реакції. Дуже коротко просила б вас дати оцінку будівництву Кримського мосту. Буквально
кілька секунд. Воно залишається. очевидно, що воно буде завершене. Я думаю, що вже цього року будуть запущені якісь перші прольоти. Це прив'яже дуже серйозно Крим до Росії, але це іміджевий російський проект, який потребує знову ж таки реакції від України, політичної реакції і соціально-економічної реакції. Принаймні, у нас є реакція від міністра інфраструктури України Володимира Омеляна, який сказав, що нехай будують, він знадобиться українській Кубані. Будемо сподіватися поділяти оптимістичні погляди міністра. Руслан Бортник Дякую був вам. гостем сьогоднішнього ранку у програмі «Саба». Залишайтесь з нами, повернемось за кілька секунд, ще багато цікавих тем попереду.